Дивіться сьогодні у випуску новин на телеканалі «Херсон Плюс». Чому представники одного з херсонських ЖЕКів заважають відкриттю кімнати для реабілітації хворих дітей? Дуже потрібна допомога міста. Обратіть на нас увагу. Опять-таки прошу вже як засновник фонду благотворительного, щоб ми могли дійсно допомогти тим дітям, які в нас нуждаються. Незабаром новорічні свята і спритні ділки вже готуються труїти жителів Херсонщини. Принаймні таку версію зараз перевіряють співробітники СБУ, які накрили склад та вилучили партію фальсифікованого алкоголю на 3 мільйони гривень. Товари, які будуть вилучені в ході обшуку, будуть надіслані для проведення експертного дослідження стосовно відповідності горілчаних виробів вимогам до СТУ. Аграрна партія готується повернутись у велику політику і стати парламентською силою. На 10-му з'їзді аграрної партії, присвяченому її 20-річчю, презентували нову символіку та представили оновлену команду. Поєднання молодої енергії і досвіду, який є в власній країні, а не досвіду, привезеного іноземцями до нашої країни. Саме те, що має бути успіхом нашої держави. Вони давно відійшли від шаблонів, постійно експериментують та працюють за самостійно розробленими навчальними програмами. Школа гуманітарної праці за підсумками державної атестації отримала найвищі бали. Є цілий ряд небезспорних в науці, особливо в педагогічній науці, науці консервативної дії, які пробивала школа.